Волонтерські організації усі разом на одній галявині, точніше, на набережні Перемоги. Продають сувеніри та ласощі, аби кошти на свою діяльність зібрати. А щоб час не гаяти, ще й ділом займаються. От пані Ольга з подругами виплітає плащики кімори для маскування. 3-4 умілиці за декілька днів можуть довести до ладу накидку. Здалека вона не відрізняється від куща. Нужна сітка, нужне поміщення, нужна мішковина, нужні люди, які будуть працювати, красити, розпускати все це. А от пані Ірина вже навіть створила бренд, аби допомагати армії продукцією і вирученими за неї грошима. Це, можна сказати, вітаміни. Енергетичний гель, пищевий кіборг і гель для зрення дозор. Нашим мальчикам, нашим героям ми посилаємо вже кілька місяців цю продукцію, а зараз ми її вже офіційно продаємо через аптеки. І от цей от знак, це 10% від продажі йде офіційно на благотворительність. Біля наметів волонтерів – світлини, які без слів розповідають про їхню діяльність. Звіти про роботу надають кожному зацікавленому. Все прозоро. А усі зібрані кошти, звісно ж, на АТО. На Фейсбуці ми побачили це мероприятие, нас пригласили, щоб показати, скільки, мабуть, волонтерів в місті. Ну, я бачу, що тут не всі, але, в общем-то, всі основні побачила. Да. Ну, багато ще таких, які как бы, одиночки, яких тут не представлені. Основна проблема сучасного волонтерства, каже організатор, недовіра. Люди мало знають про героїв тилу, які забезпечують армію і поранених, і вимушених переселенців. Узагалі про волонтерів кажуть багато. Та де їх шукати, які організації справжні, відомо далеко не кожному. Навіть серед тих людей, які володіють інформацією, вони не знають, через кого передати допомогу. Хто може бути тим зв'язуючим дзвіном, яке з'єднить желаючих допомогти, желаючих оказати допомогу фронту і тих, хто непосередньо цю допомогу зможе доставити ребятам, які дійсно мені дуже сильно нуждаються. Аби подякувати волонтерам за їх цілодобову роботу, ближче до вечора організували концерт, щоб воїни тилу заряджалися бадьорим духом та новими силами. Алевтина Варавва, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.